І повторюємо це важливе повідомлення про повітряну тривогу, масштабну повітряну тривогу над всією територією України, яка триває вже понад 2,5 години. За офіційним повідомленням повітряних сил Збройних сил України, причина – це активність МіГ-31К. Нагадуємо, що відбої повітряних тривог відбулися буквально під час нашого спілкування з паном Володимиром Орловим, але повертається небезпека повітряна на Одещині зараз, єдина область, яка червона зараз, і за офіційним повідомленням повітряних сил Збройних сил України, на Одещині існує ракетна небезпека. Якщо ви зараз перебуваєте в цій області, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і залишайтеся перебувати в об'єктах укриття.